Чому вони не брали, коли війни не було? Чому вони не брали школу, коли була сільська школа, бідова школа була, а зараз відкрита? Хай ще садик заберуть. Заберуть садик. Що ще, медпункт же закрили, заберуть, там же зовсім людей нема. Хай все забирають, що вони тільки до школи добралися. Батьки школярів, що навчаються у початковій школі Новояворівської громади, зібрались, аби протестувати проти закриття школи. Прекрасна школа, прекрасне все, і вони вирішили закрити. Це просто буде нам ганьба, як ми дозволимо. Початковій школі більше 50 років. За словами директорки, зараз у ній навчається 35 учнів 2-4 класів. Мама двох синів Мар'яна Залузька каже, що ні вона, ні діти не бажають переходити в іншу школу. Вони йдуть в школу з задоволенням. Вони дуже люблять тут вчитися, тут їм комфортно, в них тут свої друзі. Вони тут всі так як гуртком, всі разом. Я просто обурена таким рішенням, тому що так як вони не знаючи ні школи, ні ситуації, ні дітей наших, вони тут взагалі. Їх тут навіть не було, було тільки декілька представників, які приїхали сказати нам, що вони приїхали з нами домовитися і з нами якось рішити ту ситуацію, проконсультуватися з нами. Підтримує Мар'яну інша мама – Софія Дембіцька. Жінка теж навчалася в цій школі та планувала цьогоріч віддати доньку сюди, у перший клас. Я як мама, я навіть трошки видихнула, коли я дізналася, що назбирався клас, ми відбули вже підготовку, тобто дітки вже відходили, познайомилися з вчителькою, вони там займалися, ліпили. Я не знаю, чесно, як за годину часу вони встигали і написати, і поліпити, і помалювати. Вона постійно приносила якісь там подаруночки, кошечки, там, чи малюночки. За словами директорки школи Ірини Радченко, на наступний навчальний рік у перший клас вже подали 6 заяв. Жінка працює тут з 1992 року. Ми би хотіли, щоб відтермінували закриття школи, принаймні дали нам якийсь час, хоча б рік-два, для того, щоб ми оцінили критично ту ситуацію, яка от складається. Якщо будуть дітки, хай би школа працювала. Якщо дітей не буде, ми ж самі розуміємо, що навіщо школа, якщо не буде дітей. Але я, коли дивлюся на своїх батьків, тобто і на громаду, мені здається, що школа їм потрібна. За словами першої заступниці Новояворівського міського голови Галини Джула, є кілька причин, аби закрити школу. Основні – відсутність укриття та великі витрати на утримання з місцевого бюджету. Всі вчителі будуть забезпечені роботою. Директор школи, вчителі, працівники, так буду казати. Ніхто десь не буде виставлений там на вулицю і так далі. Всіх ми плануємо забезпечити роботою. Поки що у відділі освіти Новояворівської міської ради заявок поки що немає заяв батьків. Минулого року теж говорилося про те, що заяви якби є, як прийшлося на 1 вересня, то не було жодної дитини. Галина Джулай каже, всі учні будуть навчатися у сусідніх школах. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Івана Багрійчук. Суспільне новини, Львівщина.